Це дуже важлива акція, яку проводять напередодні Дня депортації кримськотатарського народу, яка називається «Запали вогник у своєму серці». Насправді у кримських татар, як у мусульман, немає такої традиції запалювати свічу в пам'ять про жертви. Але мені здається, кожен і християнин, і мусульманин, і юдей можуть складати в цю акцію, в цей символічну дію щось своє. Хтось запалює свічу в дань пам'яті, хтось запалює таку свічу, як якийсь вогник надії, вогник світла про людей. Хтось може ще щось вкладати. Мені здається, це дуже важливо. Я дуже дякую киянам, кримським татарам, представникам інших національностей. Тут були сьогодні і карими, і кримчаки, і уруми, румеї, що приходять на такі заходи і дають шану пам'яті жертвам депортації. – 15 вересня 1944 року. Мамо, прости, я не вберегла їх. 4 з твоїх 6 дітей – райські метелики. Мамо, вони у Бога, і тобі не потрібно за них переживати. Мамо, може ти знаєш, чому ми так довго їхали? Чому нас увезли з рідного дому? Мамо, скажи мені, нас хотіли врятувати чи вбити?